Надзвичайний стан в Америці, нові санкції щодо Росії, а Зеленський відвідав Францію та поспілкувався з президентом Еммануелем Макроном і канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель. Вітаю, мене звати Андрій, прізвище моє Дідвудюк, і це постшоу «Говорить Великий Львів». Але перед тим, як перейти до міжнародних перемовин, пропоную послухати Ігоря Смишка. В ефірі він заявив, що наступ Росії на Україну може стати підставою для Третьої світової війни. На сьогоднішній день Росія має близько 125-130 батальйонних тактичних груп. Я багато разів говорив, що не треба перебільшувати чи переменшувати можливості Збройних сил Російської Федерації. Ці батальйонні тактичні групи, фактично, це 100-150 тисяч вояків, які досить добре озброєні. Більшість частина з них – це контрактники, які здатні до досить сучасних бойових дій. І озброєння в них, безумовно, на сьогоднішній день дещо перебільшує наше. Україну Росія перемогти не зможе, і ми вже неодноразово це доводили. Смишко додає, якщо Путін наважиться на такий крок, як повномасштабна війна, вийти з неї він вже не зможе, а для Росії це буде початком кінця. У військовій справі є три стадії розгортання великої війни. Зараз Україна на першому. Це елементарне залякування, демонстрація власної сили і готовності до її застосування. Саме це намагається робити Кремль. Друга стадія – точкові обстріли та удари по противнику, здебільшого по місцях концентрації збройних формувань. Третій варіант – це нанесення масового артилерійського, бомбового та авіаційного удару, опісля йдуть бронетанкові підрозділи і піхота. Втім, наразі цього боятися українцям не варто. Переважна більшість експертів, з якими я мав спілкування, це люди в переважній своїй більшості, це не публічні люди. Вони вважають, що на сьогоднішній день найбільш вірогідний розвиток сценарій саме за другим етапом. Тобто до повноцінної, повномасштабної агресії справа не дійде. Але тут буде багато залежати від того, як буде діяти наша рідна українська влада і як буде діяти наш власний український народ. Згідно з картою бойових дій та збільшення кількості військової техніки поблизу кордонів України, зараз наші військові на далеко не найкращих позиціях. Якщо подивитися на розташування українських військ зараз, там. Вони вкрай невигідному стані. Вони повернуті всі до агресора практично спиною. І те, як розгорнули, подивіться, як розгорнули три угруповання. Одне в Криму, інше в Ростовській області і північніше в Луганській. Бачите? Тобто вимальовується, в принципі, схема. За спиною наших військ Дніпро. Це значить, що постачання військ в разі військової агресії буде складним. Переправи через Дніпро, якщо вони візьмуть під контроль або знищать, наша армія просто опиняється в котлі. Якщо говорити про війну, він же ж не буде втягуватись в довгострокову війну. Його метою в даному етапі може бути розгром Збройних сил України. А так як вони розташовані, їх дуже легко точити там. З північного напрямку, в напрямку Дніпра, з півдня, зараз вони закрили Керченську протоку практично, перекидають з Каспійської флотилії кораблі сюди. Для чого? Для десантної операції за Маріуполь, в тил української армії. І кримське угруповання, яке буде виходити на Нову Каховку. В цілому їм потрібно відтіснити українську армію, замкнути кільце, не дати уйти за Дніпро. Як би нам цього не хотілося, але виглядає так, що ключовими фігурами є саме Путін і Байден. І якщо президент Америки ще заявляє, що він на нашому боці, то кремлівський імператор хоче доєднати Україну до Росії. Втім, військові цього зробити йому не дозволять. Війна може розпочатися в будь-який момент. Для того, щоб нам бути готовим до неї, прийняти ворога достойно на своїй землі, треба готуватися вже сьогодні. І мер Івано-Франківська, я йому хочу подякувати за такі заходи, які він робить. Так само зараз в Західній Україні ми формуємо. Українська добровольча армія так само розгортає регіональні штаби. Ніколи не думали, що ці штаби прийдеться розгортати у Львові, на Західній Україні, але ми не можемо зараз передбачити точно театр бойових дій, де він буде відбуватися. Тому раджу кожному українцю, сьогодні кожному, особливо мужчині,
зараз йти у місцеві воєнкомати, шукати добровольчі штаби у себе в містах, в селищах, доєднуватись, ставати, бути готовим стати на захист своєї держави. Втім, збройне протистояння – не єдиний фронт, де доведеться воювати. Маю на увазі політичну складову, адже нині без цього ніяк. І це вже питання до центральної влади і перших осіб держави, адже від перемовин з міжнародними партнерами буде залежати, чи підтримуватимуть нас та якою буде ця допомога. Однозначно, що ніхто за нас воювати не буде. Ми, в першу чергу, повинні розраховувати на свої сили. Але підтримка наших партнерів є надзвичайно важливою. Це той момент, який також треба кожного разу пояснювати нашим громадянам. Тому що не раз чув в приватних розмовах так про те, а що там, значить, вони нам нічого не поможуть і так далі. Насправді, в Заходу також є свої інструменти, і в президента Сполучених Штатів також невійськові інструменти, які можуть суттєво стримати Путіна, зокрема, в цій ситуації. До речі, бум того дня – надзвичайний стан в Америці. Його оголосив президент Байден. Все через дії Росії проти суверенітету та інтересів США, втручання у вибори та кібератаки. Обмеження передбачають заборону на операції з держборгом Російської Федерації та санкційний список, куди внесли фізичних осіб і компанії. На це у Москві пообіцяли жорстку відповідь. Згідно з інсайдерською інформацією Мирослави Гонгадзе, це далеко не кінець. За моїми джерелами очікуємо ще додаткових санкцій, які будуть стосуватися безпосередньо агресії Росії в Україні і порушень національних територіальної цілісності України. Нічого особливого в Сполучених Штатах не сталося, просто декілька разів Білий Дім за останні 2-3 тижні оголошував, що був звіт, великий звіт розвідки Сполучених Штатів, де чітко вказано, що Росія намагалася вплинути на Сполучені Штати, вплинути на вибори у Сполучених Штатах і підірвати національну безпеку. Ось ми маємо результат. І США готові надавати військову підтримку Україні. Для української влади важливо у всій цій історії не йти на поступки Росії, адже Путін сподівається саме на це. Байден чітко розуміє, що ті телефонні розмови, які відбувалися без України, зокрема Меркель, Макрона і Путіна, вони можуть призвести до того, що Україну будуть штовхати для того, щоб ми пішли на якісь поступки. І у Путіна оцей ескалаційний сценарій, коли ми бачимо зведення військ на кордон з Україною, це не просто етап зондажу або перевірки реакції наших західних партнерів, він закінчився. Тепер він має декілька опцій. І як дуже добре сказав наші представники із Головного управління розвідки Міністерства оборони, які можуть бути варіанти чи сценарії нападу. Тобто там є поліваріантність. А що українська влада, запитаєте ви? Влада готова, скаже вам «Слуга народу», у них, як завжди, все добре. Ситуація дійсно складна, ситуація непроста. Я, якщо знаєте, ще там тиждень тому я впевнено говорила на ефірах, що Путін демонструє нам лише свої м'язи, у нього відбувається загострення, таке весняне загострення синдрому старшого брату, то от станом на сьогодні, після вчорашнього засідання, частково яке було закрите, я маю на увазі профільного комітету з питань національної безпеки і оборони, поспілкувавшись сьогодні з колегами, абсолютно очевидно, що загроза є, і вона суттєва. І я знаю, що колеги досить детально обговорювали цілу низку питань, які стосуються нашого захисту на Сході і на Південному Сході. І ми сподіваємось, що ми почуємо в найближчі дні конкретні заходи, які будуть зроблені, конкретний план дій, який буде зроблений і, скажімо так, донесений і до керівництва держави, і до населення, і до керівництва на місцевих рівнях. Що ми маємо робити у випадку, якщо ця ескалація загостриться? А що Верховний Головнокомандувач? На ситуацію з війною в Україні він жодним чином не впливає. Це не мій висновок, так вважає головний редактор газети «Ратуша» Микола Савєлєв.
Зеленський туди їде як звичайний статист, якому добрий дядя Байден сказав: слухай, Володя, ти туди з'їздиш, там формально зустрінешся, переговориш, ми всі питання повирішуємо без тебе. І я думаю, що питання вирішується Путіну. Зеленський не цікавий, бо він розуміє, що Зеленський не впливає ні на що, і він може вдягнути навіть 3 бронежилети, приїхати на передову. Він же, на жаль, всі 2 роки ні на що не впливає. Якісь кадрові перестановки, якісь фінансові потоки, якісь внутрішні інтриги. Так, я думаю, він впливає, призначення, звільнення, а на ситуацію на фронті Зеленський не впливає ніяк. До речі, говорить Великий Львів, знову у топі інформаційного мовлення України. Другий тиждень поспіль наше ток-шоу, яке транслюють телеканали НТА та Еспресо, стає найпопулярнішим проєктом дня серед усіх програм на всеукраїнських інформаційних каналах. Понад 500 000 глядачів подивилися програму у прямому ефірі і ще понад 200 тисяч у соцмережах. Також на нашому ютуб-каналі вже більше 80 тисяч підписників. Хто ще за нами там не стежить, обов'язково натисніть червону кнопку «Підписатися». На цьому у мене все. Не забувайте про лайки, коментарі і поширення. Діліться своїми думками під відео. Я ж прощаюся з вами рівно на тиждень.